28-29 жовтня у приміщенні Конотопського міжрайонного суду слухалась справа за порушення закону про місцеві вибори позивач Кузько до Козацької виборчої комісії за підтасовку голосів. І ось о 15.20 суддя Громова винесла вердикт. Керуючись статтями 38, 71 Конституції України, статтею 76, 77 Закону України про місцеві вибори, статтями 159, 163, 172, 177 КАС України, постановив адміністративний позов задовольнити, зобов'язати Козачанську дільничну комісію номер 590-190 здійснити перерахунок за результатів голосування присутності кандидата в депутати Конотопської районної ради Кузька Сергія Миколаївича, кандидата в депутати Конотопської районної ради Демитра Сергія Васильовича, стягнути з Козачанської дільничної виборчої комісії номер 590-190 витрати зі сплати судового збору в розмірі 1218 гривень для зарахування платежу в рахунок за судовий збір. Постанова може бути оскаржена до Харківського апеляційного адміністративного суду через Конотопський міський районний суд Сумської області шляхом подання апеляційної скарги до суду першої інстанції в дводенний строк з дня її проголошення у відповідності до вимог 5 частини 5 статті 177 Кодексу адміністративного судочинства України. Постанова суду набирає законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження. Малесенька перемога. Це малесенька перемога. Але це завдяки вам. Це завдяки вам. Так, на цій дільниці зараз буде перерахунок голосів. На цій дільниці. Але я ще Але я хочу сказати, що зараз подаються позови інших політичних сил, інших, які побачили на прикладі нас. Студія Браво та інформаційний портал Топ Конотоп.